ласка, скажіть, будь ласка, які якості притаманні справжньому патріоту? Ну, я думаю, це дві головні якості. Це побратимство і та жертовність. Ці слова навіть прописані у гімні України. Гімні. Неправильно, так? Да? Скажіть, будь ласка, які якості притаманні справжньому патріоту? Я думаю, на мою думку, це дві головні якості – побратимство та жертовність. Навіть в словах гімну, да, України є такі слова «душу і тіло ми положимо заради свободи». І треба пам'ятати, що ми браті, що ми козацького роду. Да, це головні якості, ну, які присущі. І якщо дуже уважно читати і задуматись над тим, що написано в словах гімну, ну, ми якраз і там знайдемо відповідь. Дякую вам.